Серед особливостей розвитку української культури кінця 18-го, початку 19-го 19 століття стала відсутність власної української держави. Ми пам'ятаємо про те, що українські землі в цей період були поділені між австро-угорською та російською імперіями, власне з яких і йшло національне гноблення та релігійні утиски. Об'єктом знущання даних імперії була українська мова. Так, російським урядом була проведена політика русифікації. На території українських земель, що входили в Австро-Угорську імперію, за державною вважалася лише німецька мова. До того ж, були чинними і асиміляційні процеси. Під асиміляцією ми розуміємо засвоєння культури та мови панівної нації, і тим самим з поступово злиття з нею з боку Австро-Угорщини та Росії по відношенні до українців високого резонансу набула і цензура.